ніяк це не впливає на перебіг подій у війні. В нас масштабна війна з Російською Федерацією. Безумовно, Росія використовує будь-які способи звинуватити в чомусь Україну для того, щоб підвищити мілітаризацію своєї країни, збільшити прояви там тієї чи іншої антиукраїнської пропаганди. Не більше того, ще раз очевидно, Україна не стоїть за цим терактом. Сьогодні всі факти вказують на відповідну організацію, яка вчинила Вілаят Хорасан в даному випадку. Ми бачимо людей, які затримані. Всі вони мають відношення перш за все до Російської Федерації. Ну тобто, це мігранти, які працювали в Росії довгий час і так далі. Ми бачимо логістику цього теракту. Ми бачимо поведінку російських спецслужб. Ще раз підкреслюю, Україна розуміла, що цей теракт в Росії готується, так само як це розуміли розвідки інших країн, які попереджали Москву про те, що такий теракт може бути. І відповідно сьогодні ніхто, ні Україна, ні країни-партнери, ні європейські країни, ні Сполучені Штати точно впевнені, що за цим терактом стоїть не Україна, а зовсім інші організації. Нас хвилює дефіцит ресурсу, давайте будемо відвертими, але він ніякого відношення, оцей дефіцит ресурсу, він не має ніякого відношення до подій в Крокус-Сіті, в Підмосков'ї і так далі. Давайте ще раз зафіксуємо. У нас йде масштабна війна, Росія використовує, вона вже йде більше 2 років, Росія використовує всі відповідні інструменти, включно з терористичним компонентом, атакуючи наше цивільне населення крилатими, балістичними, надзвуковими ракетами, і ніяких змін в цьому не відбувається. Навпаки, і до теракту були нанесені удари, наприклад, по Дніпрогесу, і сьогодні вони наносяться щоночі по містам і по критичній інфраструктурі України. Тобто ми не бачимо суттєвих можливостей змінити перебіг подій по лінії фронту, ми не бачимо суттєвих можливостей Росії там змінити взагалі хід цієї війни, вони будуть використовувати все, що вони сьогодні використовують. В нас є проблема, я про неї ще раз наголошую, на ній наголошую, це дефіцит відповідного ресурсу. Якого саме? В нас є дефіцит снаряду, в нас є дефіцит тактичної авіації. Я думаю, що це буде вирішено зовсім швидко, тому що Росія по лінії фронту велику кількість керованих авіаційних бомб сьогодні використовує, таким чином має певну перевагу, підкреслюю перевагу, але це не суттєва перевага. Третє, в нас є дефіцит відповідно дальнобійних ракет, тому що це якраз такі можливості руйнувати російську логістику. В нас є певний дефіцит, поки що є дефіцит дронів, але все це, я думаю, буде вирішено. І це саме те, що нас сьогодні хвилює. Все, що буде говорити Росія в рамках цього теракту, все, що буде робити Росія на внутрішньому ринку, додаткові мобілізації, додаткові мілітаризації, ніякого впливу суттєвого на перебіг подій по лінії фронту не буде мати. Ви абсолютно праві. Російська Федерація буде пробувати, і ми вже бачимо ці заяви відповідно і Путіна, і Патрушева, і Бортнікова, і Бастрікіна. Це всі очільники, окрім Путіна, очільники силових інституцій. Ми бачимо цю спробу використати теракт для того, щоб вирішити декілька питань. Перше, суттєво підсилити антиукраїнську істерику в російському суспільстві. Друге, додатково провести мобілізації, перейменувавши СВО у війну як таку, і додатково повпливавши на певні країни, щоб вони додали Росії певного ресурсу, ну, наприклад, Північна Корея і так далі. І нарешті четверте, для того, щоб на міжнародних майданчиках використовувати цю тему для звинувачення в чомусь Україні. Так от, четверте не працює, а на внутрішньому ринку вони дійсно пробують підвищити оцю антиукраїнську істерику для того, щоб отримати додаткові мобілізаційні спроможності. Суттєвих змін диспозиції по лінії фронту не відбувається. Росія використовує велику кількість мобілізованих і велику кількість ресурсу, снарядного ресурсу для того, щоб тиснути на Донецькому, Луганському, Запорізькому напрямку, але немає ніяких просувань Росії. Відповідно, вони знаходяться там, де знаходяться вже останній рік. Практично Україна в свій час проводить, в свою чергу проводить відповідні мікронаступальні контроперації для того, щоб все це і відбувалось
знаходилась на тому ж рівні, на якому знаходиться, ще раз підкреслю, вже більше року. Крім того, Україна проводить ефективні стратегічного характеру операції на південному напрямку, активно атакуючи російський Чорноморський флот, знищуючи велику кількість кораблів, атакуючи військову інфраструктуру окупованого півострова Крим, і атакуючи інфраструктуру військову на прикордонних територіях Росії, звідки йде поповнення ресурсу Російської Федерації. Тобто по лінії фронту інтенсивність вкрай велика, ще раз вкрай велика, тобто 70, 90, навіть 100 безпосередньо прямих боєзіткнень щодня. Кількість снарядів, які використовуються щодня з російського боку, це 7,5-12,5 тисяч снарядів калібру 152-122. Величезна кількість. Безумовно, України, на жаль, менше снарядів. Ми використовуємо там 2,5-3 тисячі снарядів у відповідь. Інтенсивність велика, але просування ніякого немає в жодної сторін, тому що йде сьогодні такий період стагнації і накопичення ресурсу. Ми відповідно відпрацьовуємо з партнерами, щоб отримати все ж таки більш-менш паритетну кількість зброї. Про ту, яку як говорив, то дальнобійна ракета, снаряд, дрон і так далі. Росія просто проводить додаткову мобілізацію, пробує мобілізованими заходити, маючи величезні втрати. Хоча б кудись, я маю на увазі трошки просуватись, хоча б кудись, маючи величезні втрати, але просування немає. Очевидно, дивіться, ця війна має дві складові: психологічна готовність до відповідного ведення війни як такої. В Україні вона на дуже високому рівні. Ми 2 роки вже чинимо спротив. І інша складова дуже важлива – це математичний паритет зброї. Якщо Російська Федерація використовує 10 тисяч, давайте візьмемо умовно 10 тисяч пострілів певного калібру в день, то якщо ви не будете мати більш-менш паритетну кількість пострілів, ви будете мати великі проблеми, тому що не буде чим вести, наприклад, контрбатарейну боротьбу. Тому, безумовно, ми говоримо про те, що для відповідного ефективного просування по лінії фронту, а Росія воює тільки кількісно, а не креативно, тобто не якісно, вам потрібно мати більш-менш співставну математичну кількість зброї. Наприклад, на 3 снаряди російських калібру 152 мати хоча б 1 снаряд 155-го калібру, він більш високоточний і так далі. Або мати високоточні рішення, тому що Росія, ще раз підкреслюю, використовує стару зброю у великій кількості, радянську зброю. Ви можете перегравати це, якщо ви будете мати високоточні ракети, наприклад. Тобто там 20 ракет високоточних будуть суттєво впливати на перебіг подій по лінії фронту. Чи, наприклад, ви можете компенсувати часткову артилерію, якщо будете в місяць мати 50 тисяч дронів формату FPV, які є достатньо дешевими, але які можуть частково, через підкреслю, компенсувати дефіцит артилерії. От в цьому то є проблема, що в Україні набагато менша зброя, ніж у Російської Федерації. І, безумовно, ми хотіли, щоб ці постачання було пришвидшене, було збільшене в обсягу, і нарешті, щоб були акценти зроблені правильно. Дивіться, Росія сьогодні має єдиний фактор домінування по лінії фронту – це тактична авіація. Вони використовують тактичну авіацію для того, щоб засипати лінію фронту керованими авіаційними бомбами. Як тільки ви отримаєте, наприклад, F-16 і зможете знищувати російську тактичну авіацію, Росія втратить аргумент, який сьогодні дозволяє їм більш-менш себе почувати спокійно по лінії фронту. Щодо F-16 немає поділу, є конкретна авіаційна коаліція, є конкретні рішення щодо навчання, вже закінчується навчання пілотів відповідної кількості українських. Друге, зараз йде підготовка логістики, перш за все інженерної, для того, щоб обслуговувати ці літаки. По-третє, є конкретна кількість і країни, які конкретно чітко зафіксували цю кількість літаків, які будуть передавати Україні, відповідно в момент, коли вже буде розбудована вся інфраструктура обслуговування, і закінчать пілоти навчання. І тому F-16 точно будуть на полі бою. Без цього, в принципі, прибрати домінування Росії неможливо саме в повітрі. Коли буде вирішено, будь-яка зброя, вона вирішує те чи інше питання. Якраз таки за рахунок ефективності, високоточності, а натівська зброя набагато більш ефективна, ніж все, що пропонує Російська Федерація. До речі, ми сьогодні вже бачимо, що Росія втрачає ті чи інші ринки збуту зброї, тому що зброя не дуже ефективна російська. Так, вона, якщо кількісно ви маєте
маєте перевагу, ви будете мати перевагу, так, кількісно. Але зброя сама по собі не є ефективною, не є сучасною. Все, що Росія пропонує. Тому, безумовно, F-16 будуть вирішувати ключове завдання сьогодні – це прибрати, ще раз підкреслюю, домінування у повітрі тактичної російської авіації. І це буде зроблено в там найближчі часи. Я, безумовно, не буду говорити, ну, не часи, а я маю там найближчі дні, тижні і так далі. Я, безумовно, не буду говорити про конкретику, тому що це все-таки треба, щоб військові коментували, коли вже це необхідно буде. Але, ще раз підкреслюю, все, що домовлено з партнерами, воно буде в Україні. Хотілося б тільки швидше і в більшому обсязі, тому що воювати з Росією можна тільки маючи правильно структуровану математичну формулу зброї. Пан Данілов залишається в команді, він переходить на інші напрямки. Президент неодноразово казав, що нам в рамках того, що це війна, і вона тяжко впливає на, ну, зрозуміло, на психоемоційні стани людей, і, безумовно, треба періодично проводити ротації, перезавантаження і так далі. Щодо РНБО, переставивши туди пана Літвиненка, президент хоче отримати більш об'ємний аналіз, який буде готувати РНБО прогностичного типу, що буде відбуватися в тих чи інших країнах, з урахування наслідків війни як такої. Він хоче отримувати більш чіткі сценарії, аналітичні сценарії того, як будуть розвиватись події, наприклад, після виборів в тих чи інших країнах Заходу, і в той же час, які будуть внутрішні процеси відбуватись в Російській Федерації. Він хоче отримати більш чітке і структурне розуміння потреб України, ну тобто в рамках ставки, а ставку Верховного Головнокомандуючого готує якраз таки Рада національної безпеки, чітко покроково, що було розплановано, що потрібно в рамках забезпечення української армії. Ну тобто, про що треба пріоритетно говорити з партнерами, в якій тональності, в якій кількості треба, щоб це було для України. І нарешті четверте, чітка санкційна політика, тому що Україна вводить свої санкції щодо тих чи інших компаній, і безумовно треба, щоб і в тому числі до компаній, які все ще досі працюють там на українському ринку. І так далі, от чіткі аналітичні позиції по всім цим напрямкам потрібні президенту. Це посилення команди РНБО, тому що у пана Литвиненка є і аналітичний великий досвід, і досвід роботи в службі зовнішньої розвідки. З іншого боку, пан Данілов, ще раз підкреслюю, просто буде переведений на інший напрямок роботи, залишаючись у команді пана Зеленського. Це дивне для мене завжди питання. Дивіться, Російська Федерація зайшла на територію України великою армією для того, щоб знищити українську державність. Я не зовсім розумію, коли хтось говорить, чи є тут платформа для мирного врегулювання. Росія не досягла тих цілей, про які вона досі заявляє. Ключова ціль – це знищення, ще раз підкреслю, не політичної конструкції української держави, а саме України як держави, тобто знищення великої кількості населення України, громадян України і так далі. Вона не досягла цих цілей. Вона буде продовжувати воювати з Україною, тому що хоче, ще раз підкреслю, отримати на цій території повністю зруйновану країну, сіру зону і так далі. І, безумовно, ви не будете заходити великою війною на територію іншої країни, якщо ви хочете заключити з ними мир. Ну, це трошки дивно все виглядає. Тому, безумовно, для України, якщо ми хочемо зберегтися як суверенна держава, в цій війні маємо дійти до справедливого фіналу. Тобто Росія має покинути нашу територію. Далі, для глобального світу, в тому числі для будь-якої іншої країни, дуже важливо, щоб Росія програла, тому що тоді це дозволить повернутися до міжнародного права, як до єдиної концепції міждержавного спілкування. І третє, для самої Росії важливо, щоб вони програли, тому що тоді вони підуть на політичну трансформацію і зможуть існувати все ж таки як держава, яка розуміє, що таке сучасний світ, і яка не буде займатися виключно фінансуванням війни, чи участю у війні, чи фінансуванням тих чи інших терористичних способів впливу на інші території. Тому немає поля для того, щоб можна було з Росією про щось говорити.